Чи ти, пане Газу, несеться твоє рождинство? Веселіт. Прийме тебе, Бетлеем? Сам приймайме. Глорія! Рождинство твоє, Христе Боже наш, Росія мировий світ розума, небо і вже звізда служащая, тебі кланятися сонцю праведному, і тебе відійти совосот востока, Господи, слава тебе. Мене послав сам Господь з неба, щоб я вам сповістив, щоб я вас розоцілив, що Христос се народив. Перед ним на коліна упадаю, Христа Бога нашого прославляю. Прославляю Пана Бога і вас перепрошую, що без дозволу у вашу хату війшов. Я тут не сам, тут мої брати, які прийшли з далекого краю і принесли з собою вертеп Віфлеємський, який довго стояв у пустелі і був прославлений Паном Богом, Спасителем миру. Спекніте всі ангели, сонебесні солаші, диво люди на землі, пойте пісні прекрасні. Царієв, дайте струн, возирайте князі труб, Христос рождається, славіте, я за це розумійте, яко з нами Бог. Най Пан Бог дасть щастя до вашого дому, якби ви знали, якого я роду. Я сам роду Римського, пана Кремського, ще маю при Ветлеємі трославлених братів. Один ходить за волами, другий за уцями, а третій раки продає. Ходіть за волами, доброї тобі поради дам. Ходи, брате Стаху, я не продам жінку страху. Але вовки на отару напали, трьом паранчуків розірвали. І украли в нас паранчука, сякого, такого, давали нам два дукати за нього, овчаре. Я походив по орам, по лісам, стрити їм там цимбалку, флаїрку. Я на ту панічку ні сяк не збав, ні так не збав. Народився пан Христ. Народився пан Христуш, пан Христуш, пана Віфлеємі, пана Віфлеємі. Брате Стаху, а де спою четвертого, старого? Там за орами, за лісами, за нею овчили до громади. Йой-йой-йой! Я старий дідо, на біду перейшов. Там я курячка присрали, зайчиконя пристяли, а вовк шинковий. Їсте, п'єте, гуляєте, за старого нянька забуваєте, аж тири-паштири до вашої матері. Їжо волати, окіть ми будеш волати, я ти сим стеблом буду кості ребра сукати. Ой, Варя, синку, то мені том стеблом ребра кості не будеш сукати. То я на тому стеблові буду я грати, скакати, всіх людей до громади скликати. А вовшинкове, що будете ділати? Красну пісеньку співати. А яку? Младі хлопці! Та я не збав! Младі хлопці, в зелені майочку, рожденому безсмертному Ісусу Христочку. При Ветлеєм, солаші, солаші, радуймеся, юваші, радуймеся, веселімся, вже нам Бог дав всякого, такого, пастиричка младого, вже нам Бог дав оці пастирі, твоєме і ти красти, овчаре! Ха! А де вовшинкове такого ще навчили? Там на ярмарку на кішмарку продавали та й нам дали. А ви все гунцути? Та за що? До церкви не ходите, Богу ще не молите, аж тири паштири до вашої матері. Соле, соле, іж ти губаш, де ж ти була, приголубаш, овчаре. Не пойдем на розбой, на юнецькому полі, полі, пасли овечки, пастирі. Пасли не там за тиждень, стріли овечки кожен день. А ми на то не збаймо, не збаймо, Богом спочиваймо. Молимо там пахирку, пахирку, до строфи дорку, до строфи дорку. Ердом, бердом, сія борода молода, як ягода. Шмаки речка моя, пуй, старий чорт, та й грати, пуй! Шмаки речка моя, із здравиного, от села до села нам хліба доста, і сира, і славим собі. Бабо, викай, цуровать, чекай. Вірвав верховий хвощик, посилав, посилав всім баранчуків, овчаре! Не є такого чоловіка на світі, або за смерти не бояв! Пусть смерти стань сюди дміні! Ой, рад наш губаш, губаш, жену бачить! Пусть бабу за мене! Не хоче за нього жена йти! Рухнілося ж губаш, дай на свою жену!
Чорна йому дала кашу не варену. Були браття, тує зима дала нам вся, як перлина сам. Кожу колоською, колоською, або ж корошкою, воськи. Аж боїли, аж бо пили, аж бо всіцько докончили. Наче люди чудують, чудують, на нам за що дарують. Аж бо вина, аж бо пиво, аж бо паленого. Аж би суму в газдиночку да щось печеного. Поки там не дасте, ми все рознівайме. Всіцькі горшки потреплеме, що на п'ясу майме. Що на п'ясу майме. О, уста мої білі чорні, то би все розпняли на погарчик теплого вина. Не пив? Та пив би, упив би погар вина, а що, не можеш пив? Ой, так, так, братику, не чапче, бо твоє бося розняли, а моє бося вже розняли. А ти, старий діду, не забувайся на ковбаски, а стань навперед. Та йду. Тобі. Я малий фухляб, і ту Христовому ходило, бося з того веселів. Бабо. Я вже суця поклонів, як з нами Бог. З нами Бог, розумійте, я про це, і покаяйтеся, як з нами Бог. Та це різавтика зайшли, на миру злату принесли. А вам, пане Газде, доброго здоров'я! Красно, дякую! Так і сте файно нам колядували, що ще ні єдна така партія файно не колядувала, котрання всю хижі була. А ну, кова, стой старший по грошах! Я! Ну, прошу взяти за файну колядку! Дякую! Діва я днес присущественно рождає, і земля вертеп неприступному приносить. Ангелу со пастор не славу. Так, так. Веселіть вам, пане Газде, на 60-й вечір. Веселіть, веселіть. Приймете свізду. Приймаємо. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! День-день колядей, я у батька один, нищення не питайте, а колача дайте. Кіт не колач та курку, бо двері вам дукну. День-день колядей, уставайте, Боже день, дайте мені п'ятака, бо попрошу ще віка. Давайте гостинці, бо з мене посвинці. Доки будете збирати, а ми будемо колядувати про Ісусика малого від Марії рожденого. Ой, дивне народження Божого Сина, породила Ісуса Христа, Діва Марія, породила і повила, лягла спочивать. Послав Господь, Господь трьох ангелів Христа доглядать. Не страшися, Божа мати, це ангельський глас. Прийми дитя, дитя народження, на руки од нас. Ой, зацвіли всі дерева, ще всякі цвіти. Здивувались старі-старі люди, ще й малі діти. Здивувались старі-старі люди, ще й малі діти. Він чує, ковбаску на поді чую. Кіт мені не дасте, та й самі не з'їсте. Чую вам, пане Газде, доброго здоров'я. Красно, дякую. Так і сте файно колядували, що гріх вам щось не дати. Никайте золоті ви, мої діточки, а ну пригостіться лише по яблочкові. Дякую. Но, на здоров'ячко, або ви заслужили майбуш. Зараз, минуточку почекайте, бо тут десь мій дідо спрятав пінізі та нього нам знайти. А це за то, чого це так красно колядували. Дякую. Но, куснуйте на здоров'ячко. Вставайтеся здорові. Ну, ходіть здоровенькі.